7 квітня Чорнобильська АЕС отримала комплект обладнання спутникового інтернет-зв'язку Starlink. Комплект обладнання Starlink є запорукою безперебійної та стабільної роботи підприємства під час воєнного стану. Крім того, до Славутича приїхала перша гуманітарна допомога від друзів-атомників. Продукти харчування, тушонка, крупи доставлені до міського гуманітарного штабу, а дефіцитні ліки будуть передані сімейним лікарям для подальшого забезпечення ними пацієнтів. Також прямує до Славутича гуманітарна допомога від наших друзів-атомників з ХАЕС, РАЕС та ЮАЕС. Сьогодні свято, і, по-перше, зі святом вас. Ми прийшли у чергу біля першої школи, ви знаєте, тут отримують гуманітарку, і ми запросили і запитали у мешканців, треба ли перейменовувати московський, белгородський квартал у якийсь інший. Ну, більш, скажімо так, український. Ну, взагалі, я вважаю, що московський точно треба. Ну, зараз спросимо у людей, яка їх думка. Треба перейменувати, да, тому що вони агресори, вони... І тому Москва не виступу зовсім ніяких у них немає. Як кажуть люди, даже самі пишуть, що бийте бистріше оцих українців, вертайтесь до нас. Це я прочитав. Діти пишуть, да, да, діти пишуть, да, да, це дуже. Так що я за те, щоб перейменувати. А які назви от, для примера? Ну я б хотів би вам так сказати. Назви потрібно придумати такі, що вони Бучанська, типу. От Бучанська, да. Ви потім, допустим, хто там ще воює з наших, де... Чернігівська. Чернігівська можна, або Маріупольська там можна, або Харківська, ну наші українські, українські, да, мови. Та знаєте, якщо етично брати, то, звичайно, це будували народи, вони ніякого відношення до цієї трагедії не мають. Але за той біль і розруху вони повинні відповідати, тому я прийменувала б. Які б назви ви прийняли? Ну, щось таке пов'язане з нашою перемогою, тільки з перемогою. Бучанська, так, Маріупольська. Так, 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 звичайно, так. Ну, дещо треба, дещо не треба. Можливо, піонерські дійсно можна міняти, а Москва ж була... Чому? Це ж російська столиця. Російська зараз, так. Да. Але ну, багато там і наших людей її основували. Да. Можна згадати Юрія Долгорукого, який похований в Києво-Печерській лаврі. Наш. Наш. Це ми вважаємо, що нас. Путіна друга точка зору. Ну, Путін сьогодні є, завтра немає. Як стоїться? Гарно на сонці? Очень хорошо. Прекрасно, на свіжому воздухі. Дивіться, у нас є назви кварталів. Московський, Белгородський. Є навіть Піонерська площа. Як з вашої точки зору? Треба перейменуватися? Ні, не треба. Може, до цього все привикли і все знаємо, де що знаходиться. Ну, жити в московському кварталі, ну, якось, ну, неетично. Якось. А як? Ну, як-то ми, це саме, а Добринінське. Да, мені як-то без різниці, як вам назовете. Точка зору мовити. Добрий день. Ну, мою думку я не знаю. Може, Побіда. Ні, перейменовувати. Ну, перейменовувати, ну, я не знаю. Це дуже багато велокіти. Документація, ну, я не знаю. Ну, взагалі то надо. Конечно, надо. Взагалі надо. А паспорта меня. Белгородский, да, вот, живёт в Белгородском. Я в Белгородском живу. Я за переименование, ну, после победы, чтобы здраво размыслить, все подумать хорошо, взвесить, там же документы менять, надо все. Я считаю, да, ну менять надо. Ну менять надо. Московскую, сейчас я в московском университете. Тоже надо менять, надо менять, но после победы. Когда будет победа, тогда мы сообразим, здравомысляще подумаем и правильно. Вот тут зависит, еще же документы надо будет менять. Поэтому подождем победы. Однозначно, однозначно. До седьмого колена. До седьмого колена. А на какие изменения? Ну, це треба думати, щоб не якесь... Мучанський, Маріупольський, я думаю, можна... Перемоги там. Ну, перемогу, щось такі слова, як перемога, там, незалежність, там, квартал любові, взаємопомочі, да. Ну, що? А що, остальні не будуть кохатися? Ні, ну, я чисто так, от, це як такі, що на ум приходить зразу. А то, що перейменовувати, це однозначно. З однієї сторони, як би, можна і перейменувати, ну, як би, це теж пам'ять. Жити в московській. Московський це не треба однозначно. Белгородський можна как би, залишити, бо там, видать, теж наше є, що його помилять. А я з московського кварталу, з першого дому. Як жителька московського кварталу, як ви відчуваєте? Треба перейменувати? Треба. Треба однозначно. Але треба трішечки подумати, на що перейменувати. Не зразу, не з пантелику. Ну, яка, не з коліс. Бо так. На думку, треба з мешканцями поспілкуватись
їхню думку узнати, а потім вже винести на... Як мешканця, от да. На який би ви згодне були квартал? Я б на щастя. Щастя? Да, я б на щастя. Є московський квартал, є белградський квартал. Да. Я ж не говорив, що там є піонерська площа якась. От треба перейменувати? Я думаю, що треба. В даний момент, да. Даже желательно. А яку назву? Ой, это надо подумать, честно, сразу не скажешь, честно говоря. Ну, надо. Московский цирк, значит. Даже разговаривать не нужно, да. Дякую. Я думаю, что не нужно переименовывать, потому что это строили люди, которые были совсем... Ну, это не те воюют, которые строили. Тогда такая дружба, вроде бы такая дружба народов была. И вот по дружбе народов они до нас пришли. Не знаю. Московский квартал, с вашей точки зрения, треба его переименовать? Не то слово, что треба. Треба. Обовязково, да. А на який? Назву, яку ви придумаєте? Не знаю, пока нічого не скажу. От вам прийшла благая весть. Є квартал московський, белгородський, там якась площа є піонерська. З вашої точки зору, треба перейменовувати? Считаю, у нас в городе эти квартала были построены исторически. Ну, я думаю, нет, зачем? Не, ну неудобно же, когда из этого квартала, а там как бы название такое, из которого, в общем-то, какие-то вояки пришли к нам, воюют и убивают. Ну, а, например, на какое название можно? Я не знаю, Переможний. Бучанський, Маріупольський, яке завгодно. У нас яке відношення має? Це Україна, так, але ж до міста нашого немає. Тобто треба так оставити московський? Ну, хай буде не московський, але щось. Ну, щось таке. Ну, щось... Так, ні. Перше запитання, треба переіменовувати чи ні? Московський. Давайте візьмемо московський. Добре, хай буде переіменоване, але якось воно ближче до міста, до історії нашого міста, так. Ну, если московский, может быть, можно переименовать, то белгородский наш есть Белгород-Днестровский. А, вы имеете в виду тогда Белгород-Днестровский? Ну, просто так, а чё, почему нет? Да. Ну, а раньше ж Белгород вроде в составе Украины был. Ну, я квартал московский, я квартал белгородский, я площадь пионерская. С вашей точки зрения, переименовывать треба? На обов'язково. Так. А вы? Да. Тоже. Тоже. На які? Давайте придумаємо зараз. Ну, наверное, ті, що пострадали города. Маріуполь, Ірпінь, конечно, да. Уже. І так, перші ітоги. Московський переіменовувати треба 85%. А з іншими треба подумати. І почекати перемоги. А ось яка ваша думка? Чекаємо ваших відповідей в коментах к цьому сюжету в інтернеті.